Люди Порошенка-Гройсмана вже на пташиних правах, але до останнього намагаються красти наші з вами гроші. З 1 червня в країні мав стартувати так званий ринок електроенергії, який мав скасувати скандальну формулу «Роттердам плюс», але при цьому не скасовує корупційні заробітки електроолігарха Ахметова. Навпаки, на ринку ціни мають стати ще вище, аби виплатили партнеру Порошенко додаткові 30 мільярдів гривень через свої комунальні платіжки. Що ж це за такий грабіжницький ринок? Далі. Новий ринок електроенергії. І нові ціни. Підвищення може бути від 30% до 100%. В чиїх руках опиниться рубильник від, без перебільшення, всієї України? Чи будуть блекаути? Це одна з тих реформ, де ми маємо дуже серйозно підійти до кожного технічного і фінансового питання. І як це загрожує національній безпеці? Дивіться далі. Важливо для кожного. Лікарні, дитячі садочки, водоканали, комунальні підприємства – їм можуть виставити ціну навіть уже не «Роттердам плюс», а «Роттердам плюс-плюс». Плюс-плюс-плюс, хто його знає? Через місяць в Україні заплановано запуск ринку електроенергії по-новому. Яку суму ви будете платити по тарифам? Раніше це вирішувала держава, встановлюючи ціни. А тепер безпосередньо виробники електроенергії самостійно визначатимуть, скільки ж вони хочуть, аби ви їм заплатили. В умовах конкуренції на ринку ця ідея загалом гарна, кажуть деякі експерти. Та в Україні зараз це чергова небезпечна монополія. У нас 90% виробництва електроенергії контролюється двома групами компаній. Фактично є монополія. І тоді в такому монополізованому ринку монополіст може виставити будь-яку ціну, а електроенергія – це елемент критичної інфраструктури, її все одно будуть купувати, і ціна може дуже серйозно злетіти. Ринок у нас контролює компанія ДТЕК олігарха Рината Ахметова, який вже встиг підвищити свої статки завдяки скандальній формулі «Роттердам плюс» на більш ніж 40 мільярдів гривень. А покривати всі ці витрати, завищені тарифи, будуть із нашої з вами кишені. Адже від зростання вартості електроенергії одразу зростає вартість нашого життя. Транспорт, вода, продукти в магазинах. До того ж, Україна зараз банально не готова до запровадження ринку, кажуть експерти. Ні технічно, ні функціонально, ні матеріально. Уявіть собі, ви вирішили пересісти з Запорожця на, наприклад, там, Шкоду. При цьому ви розумієте, що Шкода буде начебто їхати теоретично швидше, але колеса ще не прикручені, двигун не закріплений, шасі також ще не виставлені. А вам кажуть, сідайте за кермо цієї машини і ще візьміть, будь ласка, з собою своїх рідних і тисніть на газ. Аби не опинитися в кюветі, керуючи таким авто, європейські партнери радять чиновникам пригальмувати і відкласти впровадження ринку. На наш погляд, Україна не готова з 1 липня впровадити новий ринок електроенергії. Потрібно більше часу, аби створити належні умови для його функціонування. Що буде, якщо цього не зробити? У найгіршому випадку країна взагалі може лишитися без енергії. Тих, хто не захоче платити по новим тарифам, просто відключатимуть. Що ціна суттєво зростає, а, наприклад, водоканали або міста не мають грошей за неї заплатити, тоді ці монополісти можуть прийти і також відключити окремі міста і окремі об'єкти важливої інфраструктури. Проблема настільки велика, що більшість членів Ради національної безпеки та оборони України днями висловилася за перенесення запуску нового ринку електроенергії. Тож, чи приймуть закон про новий ринок електроенергії? В якому вигляді? Якщо відтермінують, то на скільки? На 3? На 9 місяців? Чи більше? Це вже найближчими днями має вирішити розпущена, але все ж діюча до виборів Верховна Рада. І ми продовжимо слідкувати за ситуацією, що важлива для кожного українця.